Сьогодні влада фактично перекладає всі свої прорахунки і корупцію на плечі українців. Залазять у кишені свою нездатність реформувати енергетичний сектор, збільшувати видобуток власного газу, модернізувати житлово-комунальне господарство. Всю свою нездатність перекладають на рахунки українців. Залазять до кожного в кишеню. Мотивують необхідність підвищення цін на газ, що їм треба брати кредити. Людям треба не кредити, людям треба робота і зарплата, а не грабіжницька політика, яку проводить нинішня влада. Саме тому команда Радикальної партії сьогодні ми провели засідання політради партії і оголошуємо підготовку до проведення всеукраїнського страйку проти грабіжницької політики влади, проти підвищення тарифів на газ, на комуналку. Ми вимагаємо від уряду, перше, від президента і від уряду, скасувати рішення про підвищення цін на газ. Друге, прийняти рішення про збільшення заробітних плат і перерахунок пенсій. Тому що за умов зростання тарифів, зростання цін у зв'язку із підвищенням цін на газ, у людей не піднімаються зарплати, це означає, що мільйони українців стають біднішими. Ми вимагаємо проведення позачергового засідання парламенту, куди має прийти президент, прем'єр, голова «Нафтогазу», голова НКРЕКП і всі причетні до підвищення цін на газ посадові особи, щоб вони прозвітували, яка необхідність у космічному підвищенні цін на газ, як вони збираються захищати громадян, чи збираються вони піднімати зарплати і пенсії. Ми не дамо владі грабувати українців, тому ми вважаємо, якщо вони не чують наших заяв, ми ініціюємо всеукраїнський страйк для того, щоб вони почули мільйони людей. Ми звертаємося до всіх інших політичних сил відкинути протиріччя, які є між нами, і об'єднатися заради того, щоб зупинити грабіжницьку політику влади. Разом скоординуватися, разом підтримувати людей, щоб ініціювати масові акції протесту проти підвищення цін на газ, проти грабіжницької політики. Іншого варіанту захистити своїх прав немає. Сьогодні нам кажуть, треба ціни на газ піднімати, бо не буде кредиту. Завтра скажуть, землю продавати треба, бо кредиту не буде. Післязавтра скажуть, матір рідну продати, бо кредиту не буде. Скільки можна людей дурити? І скільки можна їх грабувати? Корупцією займаються, афьорами займаються, розвитком економіки не займаються, нові робочі місця не створюють, зарплати, пенсії не піднімають і всі свої корупції, прорахунки перекладають, залазять своїми брудними руками, лізуть у кишені українців. Ми їм руки повідбиваємо, хай у своїх кишенях отам полапають, там мільярди можна знайти на корупції, на контрабанді, на всьому іншому. Ось гроші для розвитку економіки і для того, щоб не брати кредити МВФ. А вони свої брудні лапи тягнуть у кишені до пенсіонерів, до селян, до робітників, до вчителів, до лікарів, до дітей, до інвалідів, до всіх на світі. Ми не дамо їм цього робити, тому всеукраїнський страйк, який ми ініціюємо, можливо, протверезить їхні голови. Я впевнений, що коли громадяни всі об'єднаються, коли мільйони людей по всій країні вийдуть на всеукраїнський страйк проти грабіжницької політики влади, ми змусимо їх припинити цю політику. Ми маємо абсолютно чіткий план, який дасть можливість знизити вартість газу, а значить і знизити вартість комунальних тарифів. Збільшення видобутку власного газу, встановлення чесної, об'єктивної ціни на газ власного видобутку, вкладати в енергомодернізацію, в житлово-комунальне господарство. І як наслідок, вдвічі-втричі можна знизити вартість тарифів. Сьогодні через підвищення цін на газ будуть космічно рости ціни на продукти харчування, на ліки, на всі інші потреби. Тобто ті, хто був бідний, стануть ще біднішими в результаті грабіжницької політики влади. Іншого способу, аніж всеукраїнський страйк, для того, щоб їх зупинити, ми сьогодні не бачимо. Дякую вам. Давайте сфотографуємося. Згодні.